Валентин Хрущ, Євген Рахманін, Володимир Стрельников, Віктор Попов, Володимир Цюбко та ще з десяток українських художників-нонконформістів, які ламали догми радянщини та створювали парадигми вільного мистецтва, яким ми його знаємо сьогодні. Їхні роботи увійшли до виставки «Неофіційне мистецтво Одеси другої половини ХХ століття», відкриття якої відбулось 16 березня. Я взагалі натхнений, що сьогодні знаходжуся в цьому просторі. Фрейклаб – це дуже такий сучасний простір. Я дуже радий, що власники цього комплексу дали можливість проводити такий захід, показати мистецтво, показати пласт мистецтва другої половини ХХ століття одеського, в Кривому Розі, долучитися в такій великій кількості митців, поціновувачів мистецтва, зустрітися, поспілкуватися. Тут діяльність КРСІСІ взагалі це такий потужний спалах у житті, мистецькому житті нашого міста. Я взагалі радий, що таке відбувається саме зараз, в цей час. Мистецтво лікує, мистецтво допомагає, а мистецтво – це той напрямок, який надихає. Назва експозиції «Три години» переносить глядача до Одеси 60-х років минулого століття, зокрема відомої парканної виставки «Протесту художників проти офіційного радянського мистецтва». Вона тривала лише 3 години, але стала яскравим індикатором того, що неофіційні культура та мистецтво продовжують жити, попри тогочасні заборони та обмеження. Зануритися у цю епоху відтепер можуть і криворізці. Цей захід організований в партнерстві з Grey Club House. Це співпраця КРСІСІ з Grey Club House на організацію проведення цієї виставки. Твори, які представлені на виставці, це приватна колекція Романа Єрмоленка. Це криворізький підприємець, меценат і колекціонер українського мистецтва. Ну, скажімо, це колекція музейного рівня. І роботи цих митців, які представлені на виставці, вони знаходяться в різноманітних музеях України і світу. Тому для Кривого Рога дуже цінно мати таку колекцію на території нашого міста і ще й мати можливість нею насолоджуватись і споглядати. Десятки полотен українських художників кінця 20-го століття та сучасності в одній колекції зібрав криворізький мистецтвознавець Роман Єрмоленко. Чоловік розповідає, створюючи експозиції, керувався виключно чистою естетикою. Простими словами, брав ті картини, які йому самому до вподоби. 99 робіт – це те, що мені особисто дуже подобається. Багатьох авторів я знаю особисто і вважаю, що це дуже гарно. Кого не знаю, про тих багато читав, чув, вивчав. Мені близькі їх світоглядні речі. Одеса – нонконформіст. Часи душного Радянського Союзу. Оці ковтки свободи або повітря свободи. Як це патетично звучить. Не лише українського суспільства, а й усієї тогочасної країни. Побачити ці картини на власні очі будь-хто охоче й може абсолютно безкоштовно. Експозиція представлена на 5-му поверсі Grey Club House на Костенка 37 та доступна для перегляду щовихідних до 14 квітня включно. Кузьма Шишкін, Олександр Бондаренко, Перший міський.